2, 3. Перший в області лісонасіннєвий центр запустили в роботу. У рік тут вироблятиметься 5 мільйонів сіянців хвойних порід із закритою кореневою системою. Така технологія дозволить швидше відновити ліси Житомирщини, які постраждали як від війни, так і від страшних пожеж у 2020 році. Якщо цей сіянець ми раніше садили в землю, і тільки через 5-6 років ми отримували ліс, ну, вже людського зросту, то при цій технології ми отримуємо цей же результат уже на 3-4 рік. В умовах тих, яких сьогодні живе наша країна, бореться за перемогу, і лісівникам, завдання лісівників буде швидко відновлювати ті втрачені території, пошкоджені території, звичайно, така технологія нам вкрай необхідна. До того ж, такі сіянці дорожчі на ринку. Вони невибагливі у догляді і у них високий шанс приживлення. Водночас цей центр допоможе і у виконанні програми президента «Зелена країна». Зі старту проекту нині висаджено 180 мільйонів дерев і попри війну озеленення держави не припиняють. Тож для цього в Україні побудують ще кілька подібних центрів. Дозволить нам виконати ті задачі, які стоять від президента України Володимира Зеленського. Це виконання програми «Зелена країна», в рамках якої необхідно висадити 1 мільярд дерев. Це ще один такий елемент пазлу, який дозволить нам цю програму виконати. А таких центрів у нас буде в цьому році 5 нових і 1 розширення. В наступному році ще 3 нових і 1 розширення. Відкриття сьогоднішнього підприємства, фактично, мабуть, це найкраща відповідь сьогодні окупантам, що їх ніхто не боїться. Загалом таких в Україні тепер 4. Начальник обласного управління лісового та мисливського господарства каже, до реалізації цього проєкту йшли кілька років. Війна плани призупинила, але відразу за Збройними силами, які звільнили Житомирщину від окупантів, продовжувати будівництво зайшли і лісівники. Ми готуватися почали в 2020 році. Ми спочатку пішли то, що за 2 роки закупили 37 теплиць, підготувалися. Після того побудували насіння сховища, заготовили в 2 рази збільшено насіння, і з минулого року, з жовтня місяця, заключили договори по будівництву, по самому обладнанню. І з жовтня місяця почали реконструкцію даних старих приміщень. Народний депутат пояснює, реалізовуючи такі проекти, ми показуємо світові, що попри війну Україна розвивається, і їхня допомога державі виправдана. В цілому за останні кілька років лісова галузь Житомирщини помітно покращила. То ми пам'ятаємо пожежі, я на них багато провів весною 2020 року. І коли, вибачте, у нас на всю область було 30 пож водойм, коли у нас 992 обхода, і сьогодні в нас 992 пож водойми з пірсами, кожний обхід в лісі. Кожний квартал практично має свою водойму. Так само і техніка. Естонія нам подарувала 2 пожежних автомобіля. Загалом на сьогодні 88 пожежних автомобілів. Лісова охорона сьогодні має рації, має костюми захисні пожежні, має робочу техніку, весь транспорт працює, має відеоспостереження. Ну, тобто є все для того, щоб ефективно охороняти ліс. Це відмітили і під час засідання колегії Держлісагентства. Голова зазначив, завдяки такій трансформації в області значно поменшало лісових пожеж. Сьогодні, навіть враховуючи військові дії, які тут були, падали ракети, гради, зривалися розтяжки, ми маємо пожеж лише 50 гектарів на всю область. Це саме результат роботи. Водночас наближається реформа лісової галузі. Тривають дискусії, втім вимоги працівників та нардепів лишаються незмінними. Ми стоїмо на порозі реформи галузі, і Кабмін прийняв те рішення, яке прийняв, взяв на себе відповідальність, не зважаючи на всі застереження. Тому прохання, пане міністр, до вас, до вас все-таки, щоб робочі місця були збережені, це сьогодні звучало на колегії, щоб податки були збережені, тому що дуже багато громад, от конкретно в нас, на Житомирщині, я думаю, не тільки у нас, а в тих областях, які є ресурсні, залежить від податків лісового господарства. Цього ж дня в області відбувся і з'їзд колегії Держлісагентства. Участь в обговореннях взяли також голова Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування Олег Бондаренко та заступник секретаря РНБО Олексій Соловйов. Фахівці обговорили ключові вектори роботи лісового господарства України, стратегічні цілі та пріоритети. Також під час робочого візиту керівництво вручило ключі від квартир сім'ям 3 працівників Овруцького лісгоспу та родині захисника лісівника в Лугинах. Житло капітально відремонтували і обладнали для комфортного життя. Це вам ключі від службових квартир.
Чоловік Наталії – водій лісгоспу. Усе життя він служив лісу, а тепер пішов на фронт. У родині п'ятеро дітей – двоє дівчаток та троє хлопців, двоє старших синів разом із головою родини нині на передовій. Про подарунок знає поки лише чоловік, із синами зв'язатися важче. Втім, Наталія мріє, після повернення додому хтось із них тут створить свою сім'ю. А поки ж пишаються своїми захисниками і чекають у рідних Лугинах. Ну, ми проживаємо в Лугинах, у нас свій будинок чесний. Проживаємо, так. Да. Квартира, надіюся, сині повертаються живі, здорові, хтось буде проживати. Ми ще добре не оглянули, ну, трьохкімнатна. Дуже гарний ремонт, дуже нам подобається. Я дуже їм пишаюсь, вони для мене герої, тому що вони захищають нашу батьківщину. Коли ми кажемо, що вони йшли в відпустку, вони кажуть, що нам потрібно нашу батьківщину обороняти. Навіть не хочуть йти в відпустку, тому що вони кажуть, хто буде воювати, як не ми. А поки ж голова військової адміністрації запевняє, область і надалі розвиватиметься, а Росія, якщо та знову надумає порушити кордони з Житомирщиною, дадуть гідну відсіч.